На Кіровоградщині є багато цікавих історичних місцевостей. Це і урочища Каскади, і Монастирище, Чорний ліс, Чорне озеро. Проте мало хто чув про Ексампей. І ні, не про фольклорний гурт, а про скіфський сакральний центр. Ми й самі нещодавно про нього дізналися. В інтернеті інформації дуже мало. Проте у нас є можливість відвідати це цікаве місце. Щоб подорож була не лише приємною, але й корисною, ми запропонували історику Сергію Мілютіну поїхати з нами та поділитися своїми знаннями безпосередньо на місці. Пане Сергію, дякуємо, що погодилися поїхати з нами. Дякую, що запросили. Мені завжди приємно подорожувати по таких незвичайних природних та історичних місцях, як Ексампей. Дорога до Ексампею нелегка. Навколо лише безкрайні поля соняхів та приблизне місце розташування сакрального центру. Це найбільший населений пункт, який знаходиться поруч з Ексампеєм. Проте звідси до нього ще 6-7 кілометрів. Подолавши нелегкий шлях, ми нарешті тут. Це місце надзвичайно мальовниче, але є одне але. Я так дивлюся, це ж все одна величезна каменюка. Ну, в принципі, так. Зараз ми перебуваємо на плато Ексампей, яке знаходиться неподалік від сіл Вільні Луки та Кропивницьке. Історики вважають, що саме тут міг розміщуватися сакральний центр Великої Скіфії. Влітку 2020 року я мандрував областю і завітав до селища Кропивницьке. В ньому я поспілкувався з місцевими жителями і сказав, що шукаю плато Ексампей. Їм ця назва нічого не говорила, і лише після того, як я описав безпосередньо, як приблизно виглядає це плато, і розповів про те, що його згадують у своїх книжках місцеві краєзнавці, місцеві мені словесно описали той маршрут, як сюди можна було потрапити. Бачите, безпосередньо виходи українського кристалічного щита. Таке плато, воно, звичайно, є унікальним, адже таких місцевостей є дуже і дуже мало. Діаметр плато складає приблизно 150-200 метрів. Воно майже межує з Миколаївською областю. Знаходячись в центрі плато Ексампей, ми можемо бачити таку таблицю, на якій є написано «Ексампей – сакральний центр Великої Скіфії». І цікаво відзначити, що саму назву плато пишуть по-різному. Можна зустріти назву Ексампей, Ексампай, Ексампій. Ми знаходимося в самому центрі цього плато, і можна бачити, що на відміну від інших частин, де велика кількість гранітів, тут є набагато більш багата рослинність. Це має просте логічне пояснення. В центрі йде невеличка впадина, а через те, що відбувається вивітрювання ґрунтів, поступово вітром наносило сюди верхній шар ґрунту. Воно тут все осідало, і рослини просто тут проросли. Ніякої містики в тому, що саме в центрі самого плато щось проростає, звичайно ж, немає. Ми бачимо тут давню скіфську пам'ятку про Таню та Сергія. Чим вони тут займалися? Землеробством? А може скотарством? Або чимось іншим? Певні наукові відомості дуже цікаві. Проте тим, що вирізняє Ексампей з-поміж інших пам'яток, це його історія. Та чи є вона правдивою, досі невідомо. Більшість археологів та дослідників посилаються на Геродота, який стверджує, що скіфський цар Аріант вирішив оригінальним способом провести перепис населення. І повідомив, щоб кожен підданий здав по наконечнику стріли. Підданих було так багато, що потім ці наконечники було переплавлено і виготовлено велетенський казан. Цей казан використовувався під час різноманітних важливих подій, свят, переділу здобичі і так далі. І в цьому місці кожного року скіфи збиралися і святкували важливі для них свята та різноманітні події. Також тут відбувалися зустрічі для прийняття важливих політичних рішень. Скіфські пам'ятки тут просто всюди під ногами. Ну це ж скіфське, українці ж так же ж не роблять.
Серед місцевих ходять чутки, що золото скіфів ще й досі можна тут знайти. А за легендою, воно заховане між двома грушами, або до нього може привести олень. Насправді, в цій легенді є декілька містифікацій. Перший – це казан був не із золота. Другий момент – це олені в нашій місцевості. Вони не зустрічаються. Ну і, звичайно, стосовно груш також є запитання, адже довкола нас проростають клени, дуби, шипшина. Однак ми не бачимо навіть і близько до цього плату груші. А це не груша? Ні. Недалеко від плату знаходиться той самий відомий курган – місце скіфського поховання. Його висота над рівнем моря складає 269 метрів. Це найвища точка Кіровоградської області та правобережного українського степу. Це давній скіфський курган, якому близько 2,5 тисячі років. Він досліджувався наприкінці 19 століття, після того наукових розробок цього кургану не проводилося. Швидше за все, що він вже давно пограбований. Завдяки Сергію Мілютіну ми зацікавилися історичними відомостями та вирішили опитати місцевих жителів та знавців про Ексампей. Коли ми говоримо про історичні факти, то ми маємо обмаль інформації, тому що знаємо, що Геродот це все описав в одній з своїх книг. Коли він описував державу Велику Скіфія, він зазначив, що на цьому місці володар Великої Скіфії Аріант поставив казан, і це був такий центр цієї держави. От чітке місце дослідники локалізували, це на межі Кіровоградської і Миколаївської області. Можливо, там був курган і насип, стояв, от, як тут за моєю спиною представлена скіфська статуя, був там зображений скіфська статуя, можливо, інших розмірів і так далі. То, що тут були вони, баба розказувала, як кажуть, яка даже сусідка прожила 102 роки, то вона казала, що тут був оце, де камінь сам, а на поле ще при царю, як кажуть, вона, вважайте, 902 року, це сусідка, що прожила 102 роки, каже, то казала, що тут був курган і строєння були. А зараз там просто поле, курган є, але його розорало. Справді, легенда про такий великий культовий центр стала приманою для тих, кого називають чорними археологами. Насправді, археологи не дуже люблять використання цього терміну, тому що це копачі, це люди, які є грабіжниками, вони порушують кілька законів України і грабують археологічні пам'ятки, а старожитності, які знаходять, вони стають не надбанням українського народу, а вони продаються на чорному ринку. Досить часто ці копачі, коли вони потрапляють на якісь пам'ятки, стає зрозумілим, що там вже хтось до цього побував. Бо виявляється, що скарбошукацтво і грабування могил, вони існували ще в давні часи. І по суті, як тільки скіфи здійснювали обряд захоронення, то вже через кілька років, а то й місяців, туди могли прийти ті, хто грабували могили. Відповідно, більшість могил, причому переважна більшість, там близько 80, а то й 90%, вони пограбовані ще в давнину, в момент здійснення поховання. Якщо ми говоримо в плані туристичному, то Ексампей – це надзвичайно приваблива річ, тому що це загадкова історія. І коли ми стикаємося з людьми, які не є професійними істориками, да, їх завжди вабить. Ну, взагалі людину вабить щось невідоме, да, там якісь такі містичні речі. Так? То левова частина успіху туристичного об'єкту, вона полягає в його інфраструктурі. Дорога, місце, де зупинитися, там смітники, якісь інформаційні стенди, тобто це все залежить від, також від цього. Ну, розказували, що десь закопаний скіфський казан тут. От. Копали тут геологи, один год рили-рили і їм заборонили. Чого, не знаю. Загалом старожили просто розповідали своїм онукам та онучкам про місце скіфського поховання. Проте нам вдалося дізнатися про походження двох давніх скіфів – Тетяни та Сергія. Це мій рідний брат писав. На жаль, вона в Ростові де живе. От, він собі живе своїм життям. Ну, то було, ой, далекі 70-ті роки. Чесне слово, і до сих пор держиться. Ну, він 58-го року рождення. А йому було то 16 років, коли він писав. Ексампей – це цікаве місце, оповите легендами та припущеннями, яке заслуговує на те, щоб бути загальновідомим. Проте, на жаль, ця місцевість не занесена до об'єктів культурної спадщини.
очільниця Департаменту культури і туризму, розповіла, що в туристичному розвитку пам'ятки має бути зацікавлена саме громада. Є певний перелік об'єктів, які мають відповідну, ну, якусь мінімальну інфраструктуру, зручності для туристів, вони у нас записані в обласній програмі розвитку туризму на 24-й, 27-й рік. Власне, самого Ексампеї там немає, тому що ми формуємо обласну програму на запит, за запитом територіальних громад. Необхідно робити інфраструктуру. Мається на увазі, що це, в першу чергу, це дороги, це мають бути якісь місця харчування, це мають бути люди, які можуть розповісти про це місце. Це інформаційна кампанія, тобто те, що є складовою туристичної послуги. Ексампей – це справді цікаве та історичне місце. Та чи знали ви, що в 2015 році, коли Кіровоград збиралися перейменовувати, була пропозиція назвати місто Ексампеєм. Проте ніхто про нього не чув і зовсім не знав. Уявляєте, якби Кропивницький так перейменували, то жили б ми в місті привидів в центрі України. Не забуваємо і про фольклорний гурт Ексампей. Раніше він був суперпопулярним, проте зараз сучасна молодь навряд чи про нього чула. Тож можемо інтерпретувати назву «Ексампей» як щось цікаве, але давно забуте. І невідомо, чи знатимуть про нього майбутні покоління, та чи настане той день, коли це таємниче місце буде не закинутою каменюкою, а справжнім туристичним магнітом. А зараз, як бачите, «Ексампей» цікавить лише туристів-відчайдух.